Пенсії обіцяють підняти у жовтні. Уряд збирається уже цього року провести реформу. Головний аргумент – 80% українських пенсіонерів живуть за межею бідності. Тому зміни мають початися уже восени. А бездефіцитним пенсійний фонд може стати вже в 2024 році. Але за умови, якщо закон про пенсійну реформу ухвалить парламент всередині літа. З 91-го року і по сьогоднішній день з України в офшори виведено капітал на суму в 148 мільярдів доларів, порахували у Інституті економіки та прогнозування Національної академії наук України. Економісти також зазначають, що зараз у тіньовому секторі економіки обертаються кошти, що становлять приблизно 35-40% обсягу офіційного ВВП. Доля безвізу вирішиться у четвер. Європарламент виніс на голосування надання Україні безвізового режиму 6 квітня. Також у Європарламенті нагадали, що текст проекту законодавства уже був узгоджений в неформальному порядку з Радою ЄС. Очікується, що він вступить у силу на початку червня. Шквал обурень здійняли, вартість проїзду так і не опустили. Проблема росту цін у маршрутках, попри масове невдоволення людей та погрози чиновників, просто зависла в повітрі. Експерти ж впевнені, боротися треба насамперед із монополізмом перевізників та хабарництвом. Ціна пального, знаєте, саме цікаве, що коли долар у нас був 35, то була така ціна, да? Чи ціна була навіть дешевша, і пальне було по 28 гривень, ціна була ще дешевша. Зараз долар у нас впав уже нижче 27, ціна пального теж впала, а ціна маршрутки чомусь не падає. Проблема в відсутності конкуренції на сьогодні, я вважаю. Проблема в хабарності чиновників, які роздають маршрути лише вибраним. Перевізники ж на такі оцінки не реагують і апелюють, поміж іншого, до підняття мінімалки. Влада на ситуацію не впливає, окрім моральної підтримки. Міністр Павло Розенко закликає людей відстоювати свої права, а місцеві органи влади активніше захищати людей. На питаннях підвищення мінімальної зарплати почалися активні спекуляції. Зокрема, під цією маркою недобросовісні підприємці вирішили підвищити ціни на проїзд у маршрутних таксі. Я хочу ще раз нагадати, на сьогодні немає жодних підстав для підвищення цін на проїзд у маршрутних таксі. Втім, точкова боротьба активістів, обурення громадськості та заяви урядовців поки не дають результатів. Українці змушені платити за проїзд більше. А от власників маршрутних таксі, здається, усе влаштовує. До речі, як і водіїв маршруток. Заробітна плата яких складає в середньому від 4,5 до 15 тисяч гривень, залежно від регіону.